Пане Тарасе, ну от ми бачимо, що Петро Порошенко поки не активно співпрацює зі слідством в своїй справі. У зворотному позові, як вам відчувається, президент Зеленський прийде до Верховного суду, буде свідчити, буде відповідати, чи також буде уникати таких викликів? Я б хотів би акцентувати увагу саме на поведінці поки що Петра Порошенка. Фактично він втік. І це фактично визнання. Визнання, тобто для всіх в суспільстві це визнання його вини. Ну, тобто всі юристи розуміють, якщо людина втікає, він визнає свою вину. І його поведінка зараз, так як Варшаві, він трохи напоминає вже Януковича, як легітимний. І він також намагається щось показати картинку, що він проводить якісь переговори в Варшаві. Він повернеться в Україну, як вам здається? Я не знаю, чи він повернеться. Це його справа, як він буде себе вести. Проте наразі просто ми були, фактично парламентська асамблея в Варшаві були тиждень тому назад. Ми провели масу переговорів з усіма. Я не знаю, хто з ним буде там зустрічатись. Після того, як парламент, фактично, у нас було 8 депутатів, Стефанчук був в Варшаві, ми провели дуже багато зустрічей в Сеймі, і я не маю будь-яких там позицій, планів, що він з кимось там зустрічається. Ну, це просто формування картин. Володимир Зеленський піде, да, щодо вашого питання. Взагалі, не зовсім вірно сформульований і сам позов, тому що насправді сам Порошенко, як у вас в ефірі було зазначено, формулює, що Володимир Зеленський не всі факти повідомив, які відображають суспільний інтерес. Тобто представники Офісу Президента або сам Володимир Зеленський може прийти, його адвокати можуть прийти і додати ще фактів, які є в підозрі, які будуть ще говорити про більш значимий суспільний інтерес щодо злочинів, які вчинив пан Порошенко. Ми ще не знаємо, чи він їх вчинив, да? Хай це скаже питання нам суд. В тому, що які відображені, добре, які відображені в підозрі, так. Так, давайте так.